Росія програє війну з Україною, і це змінить світ. Адже після нашої перемоги будь-який агресор, великий чи малий, знатиме, що на нього чекає у разі атаки на міжнародний порядок. Це слова із промови президента Володимира Зеленського перед британським парламентом. Він сьогодні у Лондоні особисто переконує лідерів країни надати Україні бойові літаки, дальнобійні ракети, іншу зброю, що здатна прискорити перемогу України. Та окрім фронту військового, Україна зараз тримає удари і на фронті економічному. І для цього нам потрібні, зокрема, і надійні ринки збуту. Про те, наскільки конкурентні українські товари за кордоном. І, власне, не лише про це, ми далі поговоримо із Юлією Свириденко, першим віце-прем'єр-міністром, міністром економіки України. Пані Юліє, добрий вечір. Добрий вечір. Нещодавно в Києві відбувся саміт Україна-ЄС. На ньому йшлося, зокрема, про економічну інтеграцію. Чи вдається українським товарам в умовах війни закріпитися на європейському ринку? Ви знаєте, Україна якраз під час війни змогла, як ви кажете, закріпитися на європейських ринках, незважаючи на ті великі обмеження і перепони, які стоять для українського бізнесу, як і для всього українського народу, коли країні треба і воювати, і працювати одночасно. Якщо ми кажемо про саміт ЄС і кажемо, говоримо про ЄС як нашого торговельного партнера, насправді український бізнес навчився торгувати з Європейським Союзом, ще починаючи з 2014 року. І ми під час війни змогли наростити і експорт до ЄС за рахунок того, що першим спочатку у нас була Великобританія, але насправді таким основним партнером Європейський Союз, який прибрав всі тарифи і квоти для української продукції. І ми на сьогоднішній день можемо експортувати до країн ЄС без сплати мита і не маючи ніяких загороджувальних факторів для української продукції. Також, звичайно, допомагало нарощувати товарообіг і торгувати з Європейським Союзом той факт, що були прибрані дозволи на транспорт. Та це теж була одна з перешкод, і вона була прибрана під час дії воєнного стану. Тому в совокупності ці фактори дозволили зробити так, щоб за результатами минулого року 55% нашого товарообігу припадав саме на країни ЄС. Ну, звичайно, що ми подалі будемо працювати над тим, щоб, по-перше, Європейський Союз продовжив дію регламентів, які дозволяють торгувати з Європейським Союзом без квот і тарифів. Для нас це дуже важливо. Нам дуже потрібно, щоб це рішення було ухвалено щонайменше на один рік нашими європейськими партнерами, і те саме рішення було ухвалено і продовжено Великобританію, які власне такі рішення прийняли першим з початку повномасштабної війни. Це нам значно спростить торгівлю. А ми і так розуміємо, в яких важких умовах український бізнес сьогодні працює. А на який ефект для відбудови України і загалом для нашої економіки ми розраховуємо від цієї інтеграції до внутрішнього ринку ЄС? Що це дасть для нашої країни? Ну, насправді, інтеграція до внутрішнього ринку – це, якщо можна так його назвати, це проміжний етап між, ми скажемо, між угодою про вільну торгівлю і між повним членством в ЄС. Тому що це дасть? Наприклад, ми кажемо про те, що інтеграція внутрішній ринок – це, по суті, такі ж права у нас в Україні будуть, які ми набудемо і вже після повноправного членства. Наприклад, ми з вами зможемо користуватися на рівних умовах з країнами-членами ЄС послугами роумінгу. Це рішення було прийнято і воно буде тривати 6 місяців, але наша задача, щоб це у нас було на постійній основі. Потім до кінця року буде підписана угода по ACAA. Це у нас по промисловий безвіз.
Це дуже важливе рішення для виробників промислової продукції, також по безпечності харчових продуктів. Це означає, що ми вже інтегруємося поступово, станемо частиною єдиного європейського ринку. Звичайно, про що ми говорили під час саміту і про що ми наполягали і просили від країн-членів Європейського Союзу, це подивитися спеціальні механізми для відбудови, які вони могли б запропонувати для того, щоб для своїх компаній, для того, щоб вони активніше приймали участь у відбудові вже в цьому році. Мова йшла про те, щоб переглянути роботу експортно-кредитних агентств членів країн ЄС для того, щоб вони збільшили ліміти для України і, як наслідок, могли більш активно на сьогоднішній день підтримувати і експортні торговельні операції з Україною, а також надавати страхування ризиків для початку відбудови. Тобто ми дійсно розглядаємо Європейський Союз як одним з стратегічних партнерів як в торгівлі, так і в інвестиційній діяльності, в розбудові і відновлення економіки України вже в 2023 році. Ще одна важлива новина останніх днів – це рішення президента Зеленського запровадити санкції проти Росатому. Ви очолюєте міжвідомчу робочу групу з питань санкційної політики. Розкажіть, яка мета цих санкцій, який тиск вони чинитимуть на агресора? Ну, я думаю, що без сумніву всі розуміють, що Росатом це по суті компанія-терорист, така ж, як і Росія, країна-терорист, тому що Росатом має безпосереднє відношення до того, що сьогоднішній день від Росатому компанія управляюча знаходиться на Запорізькій атомній станції. Вони її окупували. Вони там поводяться абсолютно як терористична організація, і вони мають за це відповідати. Як сказав президент, якщо відбувається атака міжнародний порядок, терористи мають за це сплачувати. Тому санкції на Росатом – це абсолютно логічний крок з боку президента, з боку РНБО. І ми далі будемо продовжувати тиснути на країну-терориста. І наша задача тут дуже, дуже важлива в тому, щоб зараз синхронізуватися з європейськими партнерами, з американськими партнерами для того, щоб накласти санкції і як на Росатом, так і на афілійовані компанії, за рахунок яких відбувається постачання, наприклад, частин в армію Росії. Тобто наша задача – це уникнути унеможливлення санкцій, яка дуже часто відбувається за рахунок афілійованих з Росатомом компаній. І зрозуміло, що МАГАТЕ зафіксувала, що Росатом порушив 7 критеріїв ядерної безпеки і має за це нести повну відповідальність. А якщо ви подивитеся на карту світу, то Росатом продовжує безперешкодно будувати заводи, безперешкодно працювати, наприклад, в Індії, в Туреччині, в Єгипті, і насправді контролює 17% глобального ринку ядерного палива та 30% ринку збагаченого урану. Тому нам конче необхідно, щоб Росатом відчув на собі цей санкційний тиск і просто припинив і обмежив свою діяльність. Власне, над цим і працюємо разом з нашими міжнародними партнерами. Пані Юлія, я вам дуже дякую за цю розмову. Ой, нагадую, це була Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України.